рекламну агенцію, великі замовлення і хороший прибуток. Але от один час я обрала сім'ю, родину, і думала, що трішечки посиджу вдома і повернуся. Але таке, ну, так не сталося. Ольга один за одним народила трьох синів, тож на активну діяльність в агенції часу не вистачало, а сидіти вдома без діла теж не хотілося. Я пригадала, що колись в дитинстві я малювала. От жінка і вирішила спробувати себе у ролі фешн-ілюстратора. Тобто я шукала вчителів, я просто перемальовувала все, що могла, тому що руки, вони потребують такого ж тренування, як і тіло у тренажерному залі. А згодом Ольга зрозуміла, що ці навички мають трансформуватися у щось конкретне. Так виникла ідея виробляти шовкові хустки. І тоді я пам'ятаю, я дуже довго шукала партнерів, посередників, де взяти шовк, де знайти майстрів, як це малювати. Малюнки Ольга створювала власноруч, а от для перенесення їх на тканину довелося найняти підрядників. Але це не надто вдарило по кишені. У виготовлення першої колекції хусток жінка вклала приблизно 30 тисяч гривень. Кошти залишилися від попередньої діяльності. Можна оцінювати одну хустку в 1000 гривень. Ти випустила колекцію 20 хусток, так, ну, наприклад. І ось там до 30 тисяч мені. І я навіть пишалася, що не брала грошей у чоловіка. Першими покупцями стали колишні співробітники та клієнти рекламної агенції, у якій Ольга працювала раніше. Ніякого магазину не було. Ми приїжджали до клієнтів, розгортали свою там невеличку тоді колекцію, щось показували, навіть десь у коридорі, чи казали, пішли там у кафе, а у кафе у туалеті щось там. Ну, це було дуже зараз смішно пригадувати, але був такий момент, і мені просто було приємно, що хтось вважає мої роботи талановитими. Але час минав. Ольга покращувала свою майстерність. І про її хустки дізнавалося все більше людей. Ми зростали, і до нас вже звернулися великі бренди. Перший такий заказ – це був аеропорт. І ми зрозуміли, що ми бренд. Що до нас дивляться, до нас нам приділяють увагу, питають, коли буде наступна колекція, запрошують на конкурси, виставки. Після аеропорту Бориспіль замовлення зробили Тіна Кароль і Марина Порошенко. Я так скажу, що ніколи, ні до кого я не стучалася, не кричала там у рупор, візьміть саме нас. Сам товар, тобто те, що ми робимо, він сам на себе приділяє увагу і він сам відбирає свого клієнта. Цікаво, як народжуються візерунки для хусток, які купують навіть зірки? Спочатку надихаюся або якоюсь країною, або якоюсь ситуацією, навіть якоюсь філософією, тому що хустка – це ж не просто так, клаптик дорогої тканини. Цей матеріал, він носить собі певні символи, і не тільки там старовинні українські, вони можуть нести сучасні символи. Це цікаво, звідси беруться ідеї. Пішла в театр, чоловіка побачила дивовижні танці балерин, і мені здалося, що це схоже на танець таких квіточок, і я прийшла, мені захотілося зробити якийсь калейдоскоп, і ось ці тендітні дівчата, які перекликаються з квітками, вони дуже популярні. З початком пандемії продажі впали майже до нуля. Та будь-які перешкоди варто сприймати як поштовх до розвитку, вважає майстриня. Саме тому, коли люди почали більше часу проводити вдома, Ольга випустила відповідну колекцію. Це ранори, доріжки, серветки на високоякісному льні. Зараз ми працюємо над ковдрою, над подушками. Тож головне у створенні своєї справи – ніколи не здаватися. У цьому Ольга абсолютно впевнена. Ми пройшли не одну кризову хвилю, коли вже отак сідаєш, ридаєш і думаєш, все, стільки зробила, нічого нікому не потрібно.
зараз такий час, що ми можемо дуже за короткий час досягти якісь успіхів, і треба собі просто не сумніватися, якщо у вас дуже важлива соціальна місія, ідея, і ви цим живете, і це, як сказати, від серця, то люди в вас повірять, і люди підуть за вами. І люди теж хочуть бачити красу і добро, і ви можете дійсно зробити так, що весь світ буде на вашому боці.